Білозірські інновації, врятування дитячого життя та Черкаси у мініатюрі. Січень для Черкащини був бідним на позитивні події. Однак наша Олена Фесенко все ж виокремила кілька хороших моментів. Їх переповість нам у традиційному підсумковому топі. Міста, хоч маленьке, зато гарненьке. Із граніту та бронзи у Черкасах в січні встановили міні-моделі ще двох історичних споруд. Скульптор втілив копії дитячу художню школу імені Нарбута та редакцію газети, у якій свого часу працював Василь Симоненко. Витратили на обидві фігури майже 200 тисяч гривень. Написи на двох пам'ятках зазначені українською і англійською мовами, а також шрифтом Брайля. Скульптуру біля художньої школи прикрасили фразою Данила Нарбута, натомість біля редакції місцевої газети – віршем Симоненка. Міні-копій споруд Черкасах уже 4. Усе, аби люди з вадами зору відчули місто на дотик. Ідея народжується. Ідея була запропонована міськрадою. Воно зараз передано спільноті мешканцям Черкас. Тобто той, хто, я думаю, протягне на того руку привласнити чи зруйнувати, він нанесе шкоду мешканцям, своїм, нашим мешканцям, да? Своїм землякам. Черкащани у січні почали користуватися деревом, що перетворює сонячну енергію в електричну і роздає гаджетам. У центрі Білозірської об'єднаної територіальної громади встановили альтернативну енергетичну рослину. Інновація перша на Черкащині. Підживити тут власний пристрій можна цілодобово. Роз'єми передбачені для одночасної зарядки 8 об'єктів. Показати, донести до людей, да, що можна використовувати енергію сонця, да, в корисних цілях. Так, ну, на даному прикладі ми покажемо, що зарядження телефонів, да, буде відбуватися, там гаджетів всяких. Ініціатори ж нововведення кажуть, облаштування такого проекту – це насамперед просвітницька акція. Усе задля обізнаності населення щодо впровадження джерел альтернативної енергії. Цією зоною відпочинку буде все сучасне дерево, яке буде забезпечувати молодь живленням, а також зона Wi-Fi, безкоштовна, підключена. Я думаю, це для молоді, для нашого підростаючого покоління, саме головний об'єкт. Ми дуже задоволені, ми вже як настояще європейське село. Підсилили білозірчан і обновами документальними. У громаді оновили центр надання адміністративних послуг. Той працює уже понад рік. Однак робочу станцію з виготовлення документів з електронними носіями відкрили саме нині. Це наближує місцевим отримання біометричних закордонних паспортів. Із лютого ті зможуть оформлювати і ID-картки. Зручніше. По-перше, всі послуги надаються в селі, можна сказати, на місці. Не треба тратити час, кошти, витрачаючи їхати, коли їдеш в Черкаси. Обладнання тутешнього ЦНАПу закупили коштом Державного фонду регіонального розвитку. Ще 20% від вартості проекту профінансували з місцевого бюджету. Робоча іменна станція – 100 тисяч, 140 тисяч – канал зв'язку, яка нам надала українська спеціалізована система. От у нас вже все підключено, осталося заключити договір з ДМС на отримання паролі. Врятоване життя на Золотоніщині у січні небайдужі сусіди врятували з палаючого будинку 11-річного хлопчика. Дитина саме гостювала в рідних. Коли спалахнуло, бабуся встигла вибігти з хати. Натомість хлопчику шлях перегородило полум'я. Він спав ось тут у цій кімнаті на ліжку. Так як воно ж за навіски, тюль висіла. Він навіть, ну, вікна закриті. Він був весь такий в диму вже, а вікно відкрити не міг. Ну, видно, злякався більше всього. Трагедії запобігли односельці, які блискавично відреагували на крики дитини. Віталій – один із тих героїв, хто першим кинувся гасити пожежу і рятувати дитя. Каже, він і ще двоє чоловіків просто не могли не зупинитися. Я вже підбіг, коли його один з наших односельчан витяг через вікно. Він малий переживав більше за, не за себе, а за планшет, який оставався там. Не піддалося і кирпичом зразу, ну, вибили. Вибили це вікно. Витягли малого, потім вже питалися чимось знайти, ну, потушити. Герої-рятувальники – це Владислав Палій та Олександр Ісаєнко. У нас проходить акція «Герої-рятувальник року» щорічно. Ці герої, вони будуть відмічені, як в тому числі і співробітниками ДСНС. У січні вже черкаські медики врятували ще одне дитяче життя. Ті ще й досі відходжують немовля, яке ледь не замерзло просто на руках у рідної матері. На Жашківщині через поневіряння жінки півторамісячний малюк майже 5 годин пробув на морозі. Санавіацією хлопчика доправили до Черкас.
Пов'язки наділи, носочки, щоб держалась пов'язочка. Холодова травма і відмороження нижніх кінцівок, точніше пальців. Великих пальців на стопах. Нині лікарі стабілізували стан маленького Сашка. Попереду хлопчика тривала реабілітація. Пов'язки воно потихеньку відмазюють, отшнурується. Без снігу, але з грибами. Через аномально теплу погоду в лісах Черкащини на початку січня виросли гриби. У перші дні місяця областяни відправилися на тихе полювання. Світлинами своїх кошиків поділилися у соцмережах. Так жителька села Вергуни знайшла гігрофорів, а черкащанка в Нечаївському лісі натрапила на зеленушок. Чималим знайденим врожаєм похвалилася і жителька Золотоноші. Та назбирала повний кошик лисичок. Коментатори зазначають, на старті січня у лісах Черкащини розрослося чимало грибів різних видів.